Друзі, всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні в мене прям таке дуже відео моменті. Хочу з вами поділитися своїми думками. Сьогодні хочу з вами дуже поговорити про тему перфекціонізму, тому що я знаю, що дуже багатьом ця річ мішає, незважаючи на те, що одна частина людей вважає, що це добре, що це допомагає їм створювати ідеальний свій продукт, але іншій частині людей це дуже мішає, тому що через зайвий перфекціонізм ми просто перестаємо діяти, ми нічого не робимо з нашим життям. Хочу поділитися з вами, як це було на моєму прикладі, так, як я це переборола. Дуже довгий час я хотіла займатися блогом, хотіла створити ідеальну картинку, але коли я дивилася на ці ідеально вилизані кадри з пабліків, так популярних, яких там вже там 100 тисяч, 10 тисяч аудиторій, я, ще на тому етапі я себе ступорила, я зупиняла, тому що розуміла, я не зможу зробити так ідеально, я не вмію так фотографувати, в мене недостатньо досвіду, щоб так робити. Так, і це мене дуже довгий час стримувало. Доки в моєму житті не стається подія, це був фотомарафон, який, ця подія мене заставила, в принципі, просто почати діяти. Я розуміла, що в мене немає ніяких очікувань, ніде не викладаю ті фотографії, які я роблю, але задачею було кожного дня створювати контент. І я просто не можу передати, наскільки сильним азартом я запалилася. Я ті 5 днів просто кожного дня робила контент, і я просто кайфувала від того, що мені виходить. Незважаючи на те, що це там було не під стандарти Інстаграму, це не були трендові якісь кадри, це просто було в моменті моя дія. Тобто я почала щось для цього робити. І як це потім вплинуло на моє життя, тобто я просто продовжила це робити. Марафон закінчився за 5 днів, а я зрозуміла, що мені сподобався процес, створення контенту, створення фотографій красивих, і я почала вже самостійно щось робити для свого блогу. Почала постити це, почала показувати це в своєму інстаграмі. На той момент я взагалі ще не займалася просуванням сторінки, я просто робила контент. І в чому суть? Так? Що я не очікувала від себе відразу ідеальної картинки, я просто починала діяти. Я брала свій телефон, той, який я мала на той момент, і йшла робити фотографії. І з кожним днем, коли я це робила і робила, мій рівень покращувався, так? Навик розвивався, тому що я кожного дня цим займаюся. От дуже багатьох людей є якась така установка, що з першого разу має виходити ідеально. Але так не буває насправді. От навіть ці відео в YouTube, от в мене є багато друзів, які теж хочуть зайнятися своїм YouTube-ом, почати постити туди відео, але вони хочуть дочекатися якогось ідеального моменту, коли це буде найбільш відповідний для них час, коли буде ідеально камера, коли буде ідеальний мікрофон, коли буде ідеальна інстаквартира, щоб були класні, щоб був класний фон, так, на фоні відео, але так і не роблять нічого протягом років. Тому що вони чекають цього ідеального моменту, і навіть коли в них це вже все є, вони починають знімати відео і розуміють, так, я там погано розмовляю, у мене там якось погано поставлена вимова, я багато ікаю, мекаю, бекаю, скажімо так, так. І далі цей момент відкладається. В чому суть? Як побороти той самий перфекціонізм? Як я це поборола в собі, просто почати діяти. Коли ви починаєте діяти, чим більше ви робите, тим більше навик у вас розвивається, тим більше у вас виникає впевненість у своїх діях. Коли ви кожного дня робите контент, так, якщо це продовжити мій приклад з моїм блогом, як це в мене було, якщо ви кожного дня будете робити контент, повірте мені, з часом вам почнуть входити класні кадри, які захочуть повторити інші люди, і люди будуть на них класно залишати якусь свою реакцію. Тому що у вас вже виробиться навик, і ви зможете це робити все краще і краще, і швидше, і швидше. Тобто, не думайте так, що просто до людей, які вміють класно з першого разу робити кадри, що це до них прийшло за один день. Я більш ніж впевнена, що вони цим займаються давно, якщо навіть взяти за тему, за приклад, це створення контенту, то от я помітила, що дуже багато сторінок людей, які займаються своїм візуалом, які люблять створити естетичний красивий контент, в них 2500 постів в інстаграмі. Так? Тобто 2500 спроб, 2500 зйомок. Коротше, ви зрозуміли. Тобто суть в тому, що ця людина не зупинялась. Вона робила і робила і робила, і з часом все почало виходити. Коли ти багато займаєшся якоюсь однією справою, це може бути будь-яка справа, що програмування, що малювання, що той самий контент і блог, це все справа практики. Дуже важливо почати щось робити, а як правило, нам заважає почати щось робити наш перфекціонізм. Так, що включається якась така думка, так, в мене зразу має вийти все ідеально. Хоча так не буває. Навіть якщо буває, то це, знаєте,
знаєте, в 1% з 99 людей. От я за кількома людьми спостерігаю, навіть на тому самому Ютубі, хтось починав взагалі там з якихось рандомних відео, потім почав розкриватись більше і більше і більше. Її останнє відео — це прям супер відкрита людина, яка класно знає, що говорити. Їй там не треба планувати сценарій наперед. Вона не задумується за фон. Їй просто важливо донести думку. Так? Тобто суть в тому, що людина просто робила до моменту, коли в неї ця навичка не виробилась. Так? От знову ж таки, те саме в мене було з програмуванням. Я коли йшла навчатися на програміста, я вважала, що це має бути якийсь дар, що це зразу має все виходити ідеально. Але потім я зрозуміла, що крок за кроком, домашні завдання за домашнім завданням, так, якийсь проект за проектом, в мене ця навичка росла, розвивалась, і з часом я змогла вже там піти працювати в цьому. Хоча на початку я настільки була далека від IT, від програмування, що ви просто не можете уявити. Те саме з блогом. Тобто це нормально, що не з першого разу виходить ідеально. І я вам скажу більше, якщо ви будете піддаватися цьому перфекціонізму, який буде вас ступорити, ваш ріст, то ви так і можете того моменту так і не настати. Якщо ви будете все життя відкладати, от там колись, коли я куплю класний мікрофон, це так, як я з Ютубом, класний мікрофон, класну камеру, там якусь дзеркальну, яка буде розмивати фон, куплю класний якийсь там фон, щоб там було все красиво, блистіло і так далі. Я так і не почну вести той YouTube. Тобто я вам вже розповідала про те, що 2 роки тому хотіла вести свій YouTube канал, а цей момент постійно відкладала, бо в мене там немає цих речей, які мені були необхідні для цього. Ось, і суть в тому, що перфекціонізм — це не є позитивна риса, вона просто віддаляє вас від вашого результату. Чим більше ви відкладаєте це в свій ящик, так, в момент, коли буде ідеальний момент, тим гірше. Тому що ви так нічого не робите, по суті, так, кожного дня ви могли б вже щось зробити, попробувати, зняти те саме відео на YouTube, зробити фотографію якусь красиву, попробувати, постаратися в Instagram, зняти сторіс, будь-що, так, там почати там проходити якісь міні-уроки по програмуванню, якщо це сфера IT. І ви, це вже вас наближить до того моменту, коли уявного з вашого голови, що там це буде ідеальний момент. Хоча насправді, я вам скажу так, за скількома людьми я тільки не спостерігала, навіть там люди, які мають 1 мільйон підписників, люди, які мають 10 тисяч, 100 тисяч, 200 тисяч аудиторії, вони все одно не вважають, що це вже прям ідеальний момент, так, там, для того самого YouTube. Тобто, насправді, оцей ідеальний момент — це взагалі щось таке абстрактне і недосяжне, чого по факту ніколи не буває. От навіть я це суджу по людям, які ходять в спортзал. От у людини, можна сказати, там ідеальне тіло, просто по мірках всіх, більшість людей, в неї ідеальне тіло, а вона далі ходить в спортзал, тому що вона вважає, що там їй треба ще десь підсушитися, в неї там може десь більше прокачати якісь м'язи, яких не видно. Тобто немає ідеалу, ідеалу не існує. І по суті, перфекціонізм — це проблема, зв'язана з тим, що ви йдете до ідеалу, якого не існує. Розумієте? Ну, тобто це настільки стопорить ріст, це настільки стопорить розвиток, що це просто вас ні до чого не призведе. Якщо ви будете боятися, що ви не ідеальний в Інстаграмі, якщо ви будете боятися, що ви не ідеальний в Ютубі, то вас так ніколи нічого і не вийде, нічого не зсунеться з мертвої точки. Тому що всі з чогось починають. І будь-яка справа, я більш ніж переконана, що це навик. Що малювання, що програмування, що створення контенту, що створення відео на YouTube. Так, я цілком розумію, що в мене там зараз не ідеальна якості відео, але мені дуже хочеться з вами поділитися цією думкою. Можливо, це вам допоможе якось розвинути свої сфери і почати щось для цього робити, якісь мінімальні кроки. Тому що ще раз вам скажу, перфекціонізм — це річ, яка реально стопорить ріст і ваш розвиток в тій чи іншій сфері. Якщо ви дійсно бачите, що вам щось цікаво, вам подобається створити контент, вам подобається програмувати, вам цікава ця тема, то спробуйте просто. Вийде не ідеально, нічого страшного, але вийде. Це вже вас наближить до вашого результату. Тому, будь ласка, якщо ви знаєте, що у вас ця риса є, і вам здається, що це щось позитивне, будь ласка, пересмисліть те, що ви думаєте, тому що, ще раз вам скажу, це реально дуже стопорить ваш ріст. І віддаляє вас від вашої цілі. Ось. В мене все, це таке відео в моменті, я дуже хотіла з вами поділитися цією темою, тому що буквально до мене прийшла ця думка, і вона сидить в мене вже 2 дні, тому я зрозуміла, так, потрібно записати це відео, поки я нічого не забула. В мене все на сьогодні. Дуже дякую вам, що ви додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на мій Instagram, підписуйтесь на мій YouTube. Тут буде частіше виходити відео на різну тематику, так, не тільки про блоги, а ще й на мотиваційні теми різні. Я просто цим дуже цікавлюсь. І думаю, ви теж, якщо ви за мною слідкуєте. Тому ще раз дякую, що ви додивилися це відео до кінця. І побачимо з вами в наступному відео.